пропонуємо скоростю провести час за переглядом гри юних інтелектуалів в програмі «Ерудит Квартет». Тренуйте мізки разом з нами. Здравствуйте! Сегодня у нас играют в зеленом команда InTime, в красном команда Феникс. Обе представляют Доманьовскую среднюю школу номер 2. Наступна програма «Ерудит Квартету» стартує, і ми готові вже поспілкуватися із групою підтримки команд і дізнатися, хто за кого вболіває. Хлопці, вітаю вас. Хто ж за яку команду тримає кулачки сьогодні? Я болію за зелену команду. Мені кажеться, що от вони побідять. Це якась особиста симпатія? Ну, мені кажеться, що от красна команда сильніше, тому що її у неї така сильна підтримка в лице моєго друга і товариша Влада Бойчева. Ну вот зеленая команда, вопреки всему, она всех сделает. Ну, побачимо, я так розумію, ти за іншу команду, і так ви сьогодні суперники між собою ще також. Да, я болею за красну команду, там действительно играет мой друг Влад, и я считаю, что это будет как козырь в рукаве, потому что он будет нести основную нагрузку, и я надеюсь, что красные победят. Ну що ж, побачимо, як, за ким буде правда, ну і пропоную вже дивитися, оскільки гра починається. Мы приступаем к первому туру нашей игры. Это командный конкурс. И разыгрывается вопрос одновременно для двух команд. Стоимость вопроса 50 баллов. В случае ошибки одной из команд 20 секунд получает команда противника. Внимание, вопрос. Он сам выкопал себе могилу в саду, переоделся в чистое белье и умер. Что, согласно надписи на его могиле, с ним не удалось сделать? Время. Я слушаю команду «Феникс». Це сковорода, світ ловив мене, та не зловив. Да, не удалось его поймать. Плюс 50 получает команда «Феникс». А мы приступаем ко второму конкурсу нашей игры. Это светлый раунд «Эрудит квартета». Внимание, ваши темы. Пословицы-перевертыши, песенные перевертыши, насекомые, матрица К. Сейчас остаются люди, которые будут играть пословицы-перевертыши. Я пословицы. Отож, перший раунд уже позаду, і я чекаю команди, які підходять до нас в студію. Команда червоних та команда зелених уже підходять до мене, я їх запрошую. Так, вони так якось соромлячись заходять, усі можна разом, усі гуртом. Зелена команда розміщується ось тут. Отож, відразу хотілося б дізнатися, чому саме така назва у вашої команди? Ну, тому що Фелікс – це птиця, яка відродилася з попелу, і ми думаємо, що вона нам принесе успіх. Я теж на це сподіваюся. Команда зелених, чому у вас така назва? Ми обрали таку назву, так як «in time» з англійського «в часі». Ми постійно в темпі, в русі, постійно, можна сказати, ми активні. Ну я думаю, що вчасно ви будете натискати на кнопки. Тому що найголовніше тут – це, звичайно, ще реакція. Давайте подивимося, що ж, як відповідають учасники ваших команд. Ми зараз граємо тему. Пословицы, перевертыши. И вопрос на 10. И ястребы голодны, и цыплята ранены. Я слушаю команду «In time». И овцы целы, и волки сыты. Это правильный ответ. Команда получает плюс 10, а мы играем перевертыши на 20. Имей 100 баксов, а не имей 100 врагов. Я слушаю команду «Феникс». Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Это правильно, команда получает плюс 20. Перевертыши на 30. Не любишь прыгать, не люби собирать парашют. Я слушаю команду «Инта». Любишь лететь, открывай парашют. Нет, это минус 30. Любишь кататься? Люби саночки возить. И на 40. Все серебро, что тускнеет,
Я слушаю команду In Time. Не все то золото, что блестит. Не все то золото, что блестит. Перевертыши на 50. В куплет строчку вставишь. Я слушаю команду Феникс. Из песни слов не выбросишь. Из песни слов не выбросишь. Плюс 50. Большое спасибо. Тема сыграна. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, єди нас нема, стань для батька нормальним сином. Мене звати Юлія, мені 12 років і я з селища міського типу Доманівка. Люблю співати, займаюся вокалом з 4 років і займаюся англійською мовою з 3 років, це вже так прям не можу без англійської мови. Я хочу бути акторкою або телеведучою. Мені подобається це і... Не знаю, я з дитинства мріяла мати якусь таку творчу професію і хочу після 9 класу поступати, мабуть, в театральний коледж. У нас в школі запропонували пограти в цю гру і я була не проти, тому що я люблю такі ігри, мені це дуже подобається і вчителька нас запросила і тоді почалися перші наші тренування по скайпу і мені дуже сподобалось і ми вирішили приїхати сюди. І так, ми граємо тему. Песенные перевертыши. Вопрос на 10. Ты в тени стоишь. Я слушаю команду Феникс. Я на солнышке лежу. Я на солнышке лежу. Итак, червона команда відповіла, молодцы. Вопрос на 20. Конечно, в прошлой смерти, когда ты был собакой. Наверное, в следующей жизни, когда я буду кошкой. Вопрос на 30. Посмотри вокруг, стань совсем другим. Я слушаю команду Феникс. Не смотри ты по сторонам, оставайся такой, как есть. Плюс 30 получает команда, отлично. И вопрос на 40. Худшие враги парней – это алмазы. Я слушаю команду Феникс. Лучшие друзья девушек – это бриллианты. Молодчина. Вопрос на 50. Андрюша, брючки из драпа. Я слушаю команду Ксюша, Феникс. Ксюша, кофточка из плюша? Да, юбочка из плюша. Спасибо большое. Команде тема сыграна. Так, а ми вже співаємо всі пісні, які дівчата там відгадали. Запрошуємо учасниць. Молодці. Ну нічого, в тебе буде ще можливість відігратися, тебе вітаємо, звичайно. Дякую. Я так розумію, музика – це твоє. Так. А так, відправляємо кого на наступну групу? Оля. Так, дівчата, вам також успіху бажаємо, ну а ми всі продовжуємо слідкувати за грою. Як думаєте, нормально? Яка команда має тепер в наступному раунді перемогти? Ми, звісно. Оптимістично, будемо сподіватися. Внимание, мы играем тему «Насекомые». Вопрос на 10. Эти органы у насекомых отвечают за газообмен. Я слушаю команду In Time. Трахеи. Трахеи. Это плюс 10. Умничка. Вопрос на 20. Их разновидностями являются головные и платяные. Я слушаю команду In Time. Жуки. Это неправильный ответ. Минус 20. На жаль, минус 20. Головные и платяные. Это вши. На 30. Некоторые из их видов переносят малярию и энцефалит. Я слушаю команду In Time. Комар. Это комары. Совершенно правильно. Молодец. Реабилитовывается. И вопрос 4. Какие стадии входят в развитие с полным превращением? Я слушаю команду Феникс. Метаморфоз. Нет, это минус 40. Яйцо, личинка, куколка и взрослое насекомое. И насекомые на 50. Страшным пожирателем растений является это насекомое. Назовите двумя словами библейский перечень, в который входит нашествие этих насекомых. Я слушаю команду In Time. Нашествие саранчи. Правильный ответ – кары египетские.
Ну, так как действительно в этот перечень входит нашествие в саранчи, в качестве бонуса команде мы первый и последний раз засчитываем как правильный ответ плюс 50. Спасибо, тема сыграна. І так, ми зустрічаємо наступних учасниць. Так, ну що за сум в їхніх очах? Проходьте до нас. Так, ви запускайте якось десь. Давай до нас ближче. Давай до нас поближче. Так, що за сум в очах? Все нормально. Так, дівчата, підтримуйте. Ну і, звичайно ж, вітаємо команду «Зелених», хоч і бонусні, але все ж таки отримали бали. Відправляємо наступних учасників на наступний раунд. Давай, 5. Мене звати Дар'я, мені 15 років, я із селища Доманівка. Моя команда називається «Інтайм». Моє хобі – це вишивання. Я думаю, що кожна дівчина повинна вишивати. Вишивання навіть є моєю, стала темою моєї роботи в МАНі. Да, і в цьому році я зайняла по цій роботі друге місце. В житті я бачу себе якби перекладачем. Я дуже добре дружу з німецькою мовою і хочу працювати саме перекладачем. Я думаю, що я справлюся із історією. Я більше як займаюся історією, дуже читаю багато. Думаю, що в ході гри найважливіше – це зібратися духом, не переживати. Я думаю, що нашій команді вдасться вибрати перемогу. Тому що ми підготувалися, ми добре підготовлені, багато читали. Так що нам все вдасться. Внимание, ми граємо матрицю КАМ. Вопрос на 10. Высокое водяное или болотное растение? Я слушаю команду «Феникс». Камыш. Камыш, плюс 10. Кам на 20. Плоская морская рыба с глазами на одной стороне. Я слушаю команду «Интайм». Камбала. Камбала, плюс 20. Кам на 30. Помещение особого назначения в некоторых учреждениях, особенно исправительных. Я слушаю команду «Феникс». Камера. Это камера. Плюс 30. На 40. Маскировка предметов путем окраски. Я слушаю команду «Феникс». Камуфляж. Это камуфляж. Путем окраски полосами и пятнами. Матрица на 50. Придворная клика, заправляющая государственными делами в личных интересах. Это камарилья. Спасибо. Тема сыграна. Так, учасниці до нас заходять. Учасники, учасниця. Молодці. Вас знову ж таки вітають оплесками. Мені просто цікаво, підходь до нас поближче, мені от цікаво просто, звідки ти знав запитання, тому що ти не встигав навіть ще дослухати їх. А та камуфляж там ще нелегко все, логічно, маскування зразу. Нічого, молодець, Надія, давай 5. Итак, мы сыграли с вами светлый раунд «Эрудит квартета», и перед следующим этапом у нас счет такой. Команда «Интайм» 110 баллов, команда «Феникс» 290. И сейчас мы играем полусветлый раунд «Эрудит квартета». Наша первая тема переводим на украинский. Итак, ваша тема переводим на украинский. Вопрос на 10. Не в малейшей степени. Я слушаю команду «Феникс». Ни в якому разе. Засчитывается. Жодную миру. Переводим на украинский. На 20. Не идет ни в какое сравнение. Я слушаю команду «Интайм». Ни в якое порівняння. Молодец. Плюс 20. Вопрос на 30. На научном поприще. На науковій ниві.
Вопрос на 40. Одно другому не помешает. Я слушаю команду In Time. Одне іншому не завадить. Плюс 40. И вопрос на 50. В течение определенного времени. Я слушаю команду In Time. Протягом певного часу. Это правильный ответ. Плюс 50. Спасибо. Внимание, мы играем тему «Эстонские пословицы». Вопрос на 10. Именно в этом сила народа, согласно эстонской пословице. Я слушаю команду «Феникс». В едности? Да. На 20. Кто смеется над одеждой, смеется над этим специалистом. Я слушаю команду «In Time». Над тем, кто пошивал? Да. Над портным. Плюс 20. И вопрос на 30. Жена без ножа и конь без подков именно у этого специалиста. Я слушаю команду «Феникс». У Коваля. У Коваля, да. На 40. Богатый живет как хочет, а как живет бедный? Я слушаю команду In Time. Богатый как хочет, а бедный как может. А бедный как может. Плюс 40. И на 50. Именно такое колесо не скрипит. Я слушаю команду In Time. Запасное. Минус 50. Вот так. Нет ответа. Смазано. А, смазано. Спасибо, тема сыграна. І так, ти, звичайно ж, побив усі рекорди, але на жаль, мінус 50. Ну так, да, буває таке. Нічого страшного, ми тут вирішили вже, що все нормально. Внимание, ми граємо тему географічні терміни. Вопрос на 10. Форма рельефа, образованная вследствие размывания рыхлых пород временными водостоками. Я слушаю команду «Феникс». Эрозии. Нет, это минус 10. Это не форма рельефа. Коррозии. Это тоже минус 10. Форма рельефа – это овраг. На 20. Территория, периодически подвергающаяся землетрясениям, называется? Я слушаю команду In Time. Сейсмически опасные? Да, сейсмическая зона. Плюс 20. Вопрос на 30. Гигантские волны, вызванные подводными землетрясениями. Я слушаю команду In Time. Цунами. Это цунами, это плюс 30. Вопрос на 40. Насыщенная газами расплавленная огненная масса. Я слушаю команду In Time. Магма. Это магма, это плюс 40. И на 50. Процесс разрушения горных пород водостоками. Я слушаю команду In Time. Эрозия. Вот это уже эрозия. Плюс 50. Молодец. Спасибо, тема сыграна. Итак, мы приступаем к третьей теме полусветлого раунда. Это тема «Еврейские пословицы». И перед тем, как мы начнем играть эту тему, я назову вам счет. Команда In Time 340 и команда Феникс 380. Итак, еврейские пословицы на 10. Когда свет кривой, то и она кривая. Тень. Тень – это плюс 10. Вопрос на 20. Два человека не спят из-за долга. Один пока не вернет, а другой… Я слушаю команду Феникс. Пока не получит. Пока не получит. Плюс 20. Вопрос на 30.
больше людей тонет в вине, чем в... Я слушаю команду «Феникс». В воде. Чем в воде. Это плюс 30. И на 40. Сбереги меня от друзей, а от врагов... Сбереги меня от друзей, а от врагов, а вы закончите. От врагов я сам сберегусь. Интересно. Кардинал Ришелье был полностью согласен с этой еврейской пословицей. И вопрос на 50. Согрешил дважды, будет грешить. Я слушаю команду In Time. Третий раз. Третий раз всегда плюс 50. Є. Отримуйте 50 балів ще. Я Стеценко Ольга, я капітан команди In Time. Я дуже люблю малювати, захоплююся малюванням. І також в мене багато є хобі інших, але саме таке головне – це малювання. Також я стала редакторкою МАНУ, написала наукову роботу. Мені це також сподобалось. Це моє захоплення теж, можна назвати захопленням. І я стала навіть призеркою у Києві, зайняла третє місце. У школі почалися такі зібрання до щодеколи, і почали грати, збирати команду, і мене запросили також. Мені дуже хочеться здійснити кругосвітню подорож. Майбутню професію хочу обрати архітектором, але ще цілком не визначилась, це так, лише такі, ну, думки про це з'являлися. Я думаю, що нам принесе перемогу наша впевненість у собі, наша активність, наша зібраність і загалом віра в перемогу. Я Вінковська Аліна і я капітан команди «Фенікс». У нас колектив дуже дружній, ми одна команда, всі один одного підтримуємо. Бувають іноді суперечки, але часто через гру. Ми збиралися після уроків і відшукували питання в інтернеті або самі їх придумували і обговорювали. Я захоплююсь волейболом, також культурною діяльністю, займаюся волонтерством і відвідую манівський гурток. Я б хотіла стати, напевно, більше щось з філологічною, перекладацькою справою. Тому що мені здається, якщо людина знає багато мов, вона може легко віднайти спільну мову з будь-якою людиною, і вона набуває певний досвід, коли розмовляє з іншими людьми з інших країн і набуває знання культури або розуміє їхню суть самої людини і самої культури. Щодо гри, я думаю, це нове і дуже цікаве для нашої команди, тому що ми спеціалізувалися, можна так сказати, тільки в «Щодеколи», а це якби «Еродит-квартет», це для нас є нове, тому нам дуже цікаво брати участь. Ми приступаємо к останньому конкурсу, це конкурс капітанів. Команда «In Time» набрала за ігру 390 балів, команда «Фінікс» – 440. Конкурс капітанів оцінюється в 100 балів. Внимание, вопрос. Существует легенда, что она родилась из горячих капель крови Иисуса Христа. На нее упали слезы Богоматери, превратившись в прекрасные узоры. Назовите имя украинки, для которой ее название стало фамилией. Время. Я слушаю команду In Time. Руслана. Руслана, речь идет о писанке. Руслана Писанка. И со счетом 490 против 440 выигрывает команда In Time. Спасибо, игра сделана. Коментар теперь від вас, тому що реально завдяки останньому запитанню ви перемогли. Давайте. Это очень хорошо. Я розумію, що це. Ні, ну ми знали, що ми виграємо, да? Ну, ми да. Вірили в нашу перемогу. Ми вірили, Аліна ще відіграється. Ми ж Фенікс, он з пепла Скільки працювати? Скільки відповідати? Отак от на кнопках, ну, на реакції, і що? І що? Ще не побіділа дружба, так що? Все, молодці, давайте тоді вип'ять. Давайте всі разом отак візьмемося за руки. Дай мені руку. Я відправляю вас тепер до капітанів. We'll be right back.
Крики радості в студії не вщухають, а ми маємо вам сказати до наступних зустрічей в ефірі в програмі «Ерудит Квартет».